У Японії обожнюють котів. В країні є безліч котячих кафе. І навіть потяг для вусатих безхатченків. А ще є 11 островів, де популяція хвостатих значно перевищує людську. Проте в Україні є одне місце, куди не ступала ще лапа жодного кота. Охоронці художнього музею Ономіті вже 2 роки поспіль відбиваються від 2 вусатих загарбників – Чорний Кен та Рудий Гоу. Вони щодня приходять під двері музею як на роботу та намагаються прослизнути всередину. Хитрі музейники завели акаунт у Твіттер, де публікують їх невдалі спроби, котрі переглядають тисячі підписників. До того ж, котів зробили символами музею, випускають сувеніри з їх фото і навіть відкрили кафе на їхню честь. А наскільки ви наполегливі у своїх бажаннях?